Ви слухаєте Русинське радіо «Лада», радіо подкарпатських русинов, передачі «Рождественський марафон», поздравлені від русинських поетів і русинських активістів. Христос рождається, славіти Його! Христос рождається, славіте Його! Дороге підкарпатське русине, поздоровляю вас із праздником Рождества Спаса нашого Ісуса Христа. Найрадость із новонародженої Вифлеємської дитинки з Бога, котрий воплотився, щоб нам принести спасу, є у ваших серцях не лише в тоте святочне дні, але й подчас цілого 2019 року. То вам із щирого серця жичить Петро Медвідь. Христос рождається. Я, Іван Бузаш, Іван Бенячовський, русинський поет із Буштина. Поздоровляю усю нашу челядь, усіх, і тих, котрі знаходяться далеко від родної землі, із Новим Годом і Рождеством Христовим. І хочу пожелати доброго здоров'я, церенчі, достатку і Божої благодати. Дай Боже нам нагая і благая літа. Благодати нині завінчую, обожив і кріп наш славний род, з Новим Годом і Рождеством тя поздравую, дорогий русинський мій народ. Поздоровляю з Різдвом Христовим всіх подкарпатських русинів, що суть дома в нас на Подкарпаттю, тих, що розметані по світах. Хочу пожелати щастя, здоров'я, веселих святку, мирного неба над головою, сиренчі, благодати Господньої. Русинський поет Сергій Тудовший, родом з Хуського району село Велятино, временно проживаючий в Росії. Всіх вас з праздниками, дорогенькі мої сестри і браття русини. Це веселити вам, пане Газдо, на сей святий вечір. Мамко, няньку, і збудітня завтра із раненька. Син Господній ся народив, дітина маленька. Хочу завтра встати рано, чудо возвіщати, уломити прут лісковий та й колядувати. Першу бабку нащевлю, юй проколядую, у сей самий святий вечір всіх благ повінчую. А пак через путь до стрия побіжу із прутом. Любить стрийко прийде перший, що буде регрутом. Ще обойду всіх сусіду, яся не ліную. Не біда, що много снігу, всім заколядую. Сяк давно колись бувало, тепер другі кличуть. Веселити вам, пане Газдо, на сей святий вечір. Всіх вас з праздниками, дорогенькі мої сестри і браття русини. Русинський поет Сергій Тудовший, родом з Хуського району село Велятино. Всіх вас з праздниками. Христос się рождає. Dla słuchaczy Radia Podkarpackich Rusynów i wszystkich żotelów Zakarpacia i Rusynów Ukrainy, które są doma albo dade o świeci, od siebie osobisto i od obszestwa Ruska Bursa w Gorlicach, Lemkiewskiej organizacji w Polsce, żelat Demko Trochanowski. Chrystus się рождає. Świat weselych, świat radisnych, świat szczęśliwych. Z nagody wielkiego praznika Rożdestwa Chrystowego żelamy wam, Rusyny, zdrowia, micnego jak wielejny czesnok, radości, która idzie z woploczenia Chrysta, szczęścia, bo jakże nie być szczęśliwym w tot prekrasny czas. Na яличка пахне різдвом, а блеск Вифлеємської звізди фурт сіят ясним світлом на дорожі вашого життя. Христос się рождає. Щоб ніколи не хворіли, щоб вас плечі не боліли, щоб здорові груди мали, не кашляли, лем співали, добрі іли, мало пили і до праці мали сили, міцно в ногах ся тримали і головом міркували. Що, і як, і чом, і на що, в świeci prawda, ile dasz to, što was w boci nie kołoło, a nie w kryżach
і ніколи не стрікало вас по хребті. Добрі спалося, як не спить. Найся вам весело жиє, кому śmieszni, najся śmieje, a tu żyty wірте гріх. Смуток мине, прийде сміх. Так русинам wszystkim życzу, сію, szczęścia кличу. Христос ся рождає. Żebyście byli wesoły jak w niebie angeli. Chrystus się рождає. Dla słuchaczy Radia Podkarpackich Rusynów i wszystkich żytelów Zakarpacia i Rusyni Ukrainy, którzy są doma albo dadę o świecie, od siebie osobisto i od obszestwa Ruska Bursa w Gorlicach, Lemkівської organizacji w Polsce, żelat Demko Trochanowski. Chrystus się рождає. Od imienia Radia Lem FM i Общества Ruska Bursa w Polsce, председатель Демко Трохановський. Chrystus się рождає. Христос рождається, славіте Його! Дорогі і чистовані отці, браття і сестри карпатські русини, у наш край, благословенний Карпатський, прийшло рождество. 1150 років назад про всю радость ми узнали от святих Кирила і Мефодія. І вже не поодинокі люди, а вже цілий народ, народ святої Карпатської Руси, прийняв віру Христову, православну, і з того часу наші люди держаться цієї благодатної канонічної церкви Христової. Євангеліє каже, що коли явився Христос у світ, то Він як світло засвітив, і світло во тьмі світиться, і тьма його не об'яла. Главною русинов нині ота важна любов, котра рождається в'єдно із рожденством Христовим. 1150 років тому назад русини, як войшли у сім'ю восточних православних народів, такими являються і днеська. Історія підтверджує, що существувала древня карпатська стоянка древніх слав'яно-русов, котрі пізніше розійшлися у всі сторони – на сівер, на юг і на восток. А от ми, нинішні русини, зостаємося до Днеська газдами карпатської стоянки, но тепер уже православної карпатської стоянки, яка є образом для всіх слав'яно-русов русинів. Мінялися імперії, границі, держави, а ми, карпатські русини, хоч і витиснуті були в гори приходящими народами, в тому числі й мадярами, но по периметру, кругом, в горах сохранився слав'яно-русинський народ Тисодунайської чаші, в цьому басейні благодатному і здревле придатному для життя. Русини – древній народ Божий, народ любві Божої, народ богоносець. І нині, коли приходить до нас на нашу ізначальну Русь, то видить удивительний народ, простий, благодатний, Божий. Ми хочемо просити Господа, новорожденного Богомладенця Христа, щоб і надалі, і до скончання віков, і до второго пришествия Христового ми зосталися тим самим народом, віра якого оригінальна, благодатна, чиста і неізмінна за 1150 років уже в Карпатах, а скоро 2000 років від самого Христа. Держимося, дорогі отці, браті і сестри русини, бо так поступаючи і на ісе рожденство, а пак і в'єдно і в Царстві Божім зможемо вічно приймати участь в небесних службах і в вічних обітелях, соцарствувати со Спасителем у віки вічні. Амінь. Прийдім до ясель, увидьме духовними очами, спознайме Месію Христа Ісуса і предложим кожний з нас, русинов, свою душу і серце, як оті самі, але духовні яслі для Господа Ісуса, щоб Він, наш Месія і Господь, спочив би у нашому серцю і велика благодать Божія прийшла би у наш духовний світ.
Усі удивляються нашої вірі. Ми самі її восприймаємо як яку Божу з небес данність. Бо ми не вдишимо, жиємо, существуємо і без віри в Бога, без віри православної бути не можемо. Христос рождається, славіте Його! Із діви нетлінної, з пренепорочної поплотився. Із діви нетлінної, з пренепорочної. Ви слухали Русинського радіо «Влада», радіо Подкарпатських Русинов в передачі «Марафон рождественських поздравлень від русинських поетів і активістів». Христос рождається, славіте Його! Давидова, Божая невіста, Марія пречиста, як і мова. Божая невіста, Марія пречиста, як і мова. Соєдинив він нетлінно, два существа нероздільно, во єдной особі, а в двойной природі непреложно. Во єдной особі, а в двойной природі непреложно. Земля вертеп украшає, небо звізду посилає, указати місто, де Месія істо возлягає. Указати місто, де Месія істо возлягає. Возвістив бо ангельський глас, пришествіє Його до нас, що Його рождества і чоловічества вже прийшов час, що Його рождества і чоловічества вже прийшов час. Радіо Лада. Радіо Лада.